Всім доброго дня. Суботній ранок, 17 жовтня 2020 року. Дощить, ну нічого. Куди я приїхав сьогодні? До мене багато людей пише з села Підгородців і з вулиці Грушевського. Я зараз знаходжусь на вулиці Грушевського. Позаду мене, бачите, є міст на Сопіт. Туди в нас на Уріч дорога. А тут з'їзд на вулицю Грушевського. Проблема тут яка? Проблема така, що тут давніше був проєкт на 100 тисяч гривень на покращення дороги, тобто на дорогу, на водовідведення і на дорогу. Тому що зараз я переключу камеру і ви зрозумієте. Тут, коли дощ падає, тут вода тече по дорозі або тече під будинки. Тут мало бути водовідведення і мало бути нормально засипана дорога. Що хочу сказати? 100 тисяч пішло, зовсім нічого не зроблено. Хоч би щось, але нічого не зроблено. Отак нас відмивають гроші, можновладці, коли йдуть гроші на різні отакі проекти. Зараз коротко покажу і рухаємося далі. Переключаю камеру. Це вулиця Грушевського. Так як я казав, туди на Сопіт, туди на Урич, а тут з'їзд вулиця Грушевського. Вона недовга. Вона йде як на дубове, кажуть. От дивіться, водовідведення немає зовсім. Бачите? Тобто навіть трактора сюди не пустили, щоб зробити водовідведення. Далі, шутер якийсь є, не знаю, чи то з тих 100 тисяч, чи то, може, люди самі вже підсипають. Нема нічого, дороги не існує. 100 тисяч пішло, а дороги немає. Водовідведення немає. От вода немає де діватися. Люди роблять плоти таким бетонним, щоб не підтоплювало їхні будинки. Що буду далі йти? Бачите самі, тут дороги немає. 100 тисяч пішло, туди далі на Дубове. Там цвинтар, туди до дороги. Що робити? Печально, сумно. А що маємо, то маємо. 100 тисяч пішло, а дороги немає. Все, рухаємося далі. Село Підгорці. Їдемо на Сопіт. Покажемо дорогу на Сопіт, люди пишуть. Показати до Сопота дорогу і в Сопоті. Обов'язково тоді їду, покажу. Сьогодні дощ, можливо, буде відео в машині. Так що, якщо щось перепрошую. Але що маємо, то маємо. Добренько, поїхав далі.